Із самого ранку на біговий майданчик. І тут нічого дивного, адже сім'я пана Костянтина з Мукачева – учасники спартакіади профспілок. Змагаються вони вже вдруге і цього року налаштовані рішуче та тільки на перемогу. Того року трішки була погода. Дощ дуже великий був, було якби складно бігати, складно було стрибки якби в довжину, тому що на різинці трішки якби скользко, а в кросівках, таких як їх бігати, вже важко вскакати. Ну, м'ячики також були мокрі, от коли м'ячик мокрий, він важче летить, важче його кидати. Бачимо, як цього року буде. Добре, тому що спорт – це життя, краще будеш здоровий і разом час виконувати. А учасники сімейних стартів з Ужгорода вже завершили ранішнє тренування. Зосталось налаштуватися на виграш морально. Ми були вже переможці цього турніру, змагань цих. Я думаю, що як місто Ужгород ми будемо старатися доказати так, що ми виграємо ще один раз цей турнір. Сім'я Мартинович, до перемоги! Цьогоріч учасників спартакіади ради профспілок майже тисяча. А саме змагання вже в 14-те збирає працівників освітніх закладів, небайдужих до спорту. Питання спортивного, здорового способу життя і спортивних заходів – це є безпосередньо завдання профспілок. Це завдання визначено у нас статутною нормою, і отже ми його дотримуємося. Волейбол, плавання, футбол. У різноманітних категоріях учасники з усієї області здобували перемогу. Команди мали можливість вибрати, хто і в якому виді спорту змагатиметься. Сьогодні наш район представляє всі види спорту, які є сьогодні в заявці. Тобто ми маємо і плавання, гиря, шашки, шахи, легка атлетика, вода, тобто плавання. Я сподіваюся, що повинні сьогодні показати гарний результат, так як наш район – це високогірний район. Завжди їдемо із надією, із переконанням, що ми переможемо. Естафета цьогоріч зібрала рекордну кількість учасників. Змагання ж тривали впродовж 2 днів. Отож, вітаємо переможців!